Вітаємо у темі дня. З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Сьогодні поблизу Кам'янця-Подільського, Ямполя та Хмельницького відбувалися акції протесту проти продажу землі іноземцям. Таким чином, аграрії області долучилися до всеукраїнської акції. Як мітингували на трасі М-12 біля Давидковецького перехрестя, бачив Михайло Жила. Має 5 гектарів паю у селі Соколівка Ярмолинецького району, каже учасник акції Анатолій Дражниця. Аби продавати землю, спочатку потрібно врегулювати законодавство, додає чоловік. Я за продажу, але для цього має бути створена не одна служба, не один спектр послуг, не одне адміністративне, якісь, скажімо так, адміністративні органи мають бути створені. Один єдиний банк землі має бути створений України, де він має регулювати всі служби, які мають відношення до землі і до виділення цих земель і продажу, і купівлі, і оренди. Акція відбулася на трасі М-12 на перехресті до села Давидківці Хмельницького району, каже Віталій Наглій. За його словами, захід організувала громадська організація Всеукраїнська аграрна рада. Заступник голови ради Алій Міщук розповідає, на протест вийшли із кількома вимогами. Наші вимоги дуже прості. Продавати землю чи ні, має сказати народ України. Тільки через референдум. Спочатку проходить агітація з того боку, людям пояснюють плюси, мінуси, що вони з того будуть мати, що втратять. Після цього виноситься питання на референдум, і люди на референдумі вирішують, ми буде Україна, буде торгувати землею, чи земля лишиться у власності українського народу, так як це по Конституції. 500 гектарів землі орендує Богдан Андрушка. Чоловік каже, вважає себе дрібним аграрієм. Перший пункт – це, щоб землю отримали тільки українці. Фізичні і юридичні особи. Тільки не іноземці, не іноземні фірми, які зареєстровані на території країни. Строк кредитування, щоб збільшили до більше 10 років. Про суть акції та ринок землі спілкуємось із заступником голови Всеукраїнської аграрної ради Алієм Міщуком. Вітаю вас. Добрий день. У попередні роки аграрії протестували взагалі проти продажу землі, а сьогодні протестували проти продажу землі саме іноземцям. Так? Змінилася позиція? Ні, позиція не змінилася. Ви розумієте, ми розуміємо на сьогоднішній день, що якщо ми будемо говорити проти продажу землі взагалі, ми цю владу ніяк не прошибемо, тому що в них аргументи, вони взагалі-то недолугі, на нашу думку, але саме болюче те, що підтримується сьогодні, я думаю, майже всім народом України, це питання того, щоб Україна не була розпродана іноземцям. Це дуже просто пояснюється. Дивіться, у нас сьогодні йде війна. Сьогодні російський брат, в кавичках, захищає рускоязичний, захищає того, хто має російський паспорт, вони вже роздали, так? Завтра землю купить. Росіяни скуплять землю на півдні-сході України, там, де вони хочуть Малоросію. І післязавтра вони вже прийдуть захищати землю своїх громадян, бо вони купили землю, розумієте? Ми, по суті, даємо право іноземцям заходити на українську землю, вважати їх своєю. Є така думка, висказують влада, що от ми на цій землі, земля-то лишається в Україні, і все, що там буде сіятися, воно буде відрегульовано, держава буде вмішуватися, це буде державна безпека, буде лишатися збіжжя на території України, те, що треба Україні. А я вам наведу приклад. Ліси Карпат. Вони сьогодні належать території Україні, там немає приватних, тим більше іноземці не мають землі під лісами, але коли Україна заявила, що вона кругляк не буде продавати, ми маємо сьогодні обструкцію з Європейського Союзу, у нас сьогодні, по суті, з ними йде війна з цього приводу. А представте собі, якщо ці землі будуть належати іноземцю, поляку, німцю. Ну, але ж ми повинні ще розуміти, що є така величезна країна, яка має необмежений ресурс, це Китай. Тому вони дуже працюють, ті люди. І хто буде на тій землі, яку куплять китайці, працювати, ми не знаємо. А той законопроект, який подано сьогодні Кабінету міністрів за підпису прем'єр-міністра, він говорить про те, що будь-хто може купити українську землю. Там немає обмежень. Ні для росіян, ні для китайців. Я хотів би уточнити, бо тільки вчора президент України Володимир Зеленський на зустрічі з аграріями України запевнив, що продавати чи купувати землю після запровадження ринку землі зможуть лише українці та українські компанії. Деталі далі на екранах. У моделі, яку пропонуємо ми з урядом, купувати
чи продавати землю зможуть тільки українські громадяни та українські компанії. Страшилки про китайців, про арабів чи про інопланетянів, які вивезуть нашу землю вагонами, це маячня. Героям слава! Земля – це власність громадян, але у них нарешті повинно з'явитися не гібридне, а повноцінне право власності на свою рідну землю. Повноцінне – це право, дуже важливо, повноцінне – це право володіти, право користуватись та право розпоряджатись своєю землею. Можливо, ви знаєте щось, що пан президент не договорює? Ну, пан президент взагалі нічого не договорює, якщо так сказати. Ви почули, і глядач почув, де президент сказав «українці і українські компанії». Але що таке українська компанія? Це компанія, яка заснована на Україні, зареєстрована в нашому Мін'юсті. От вся українська компанія. Але таку компанію може заснувати будь-хто, і іноземний громадянин. Тобто, приїжджає сюди якийсь Абдулла, засновує компанію, і ця компанія купує українську землю. Чиї гроші? Абдули. Чия земля? Абдули. Тому президент не договорює, і прем'єр-міністр Гончарук, він більш відверто вже про це сказав, дуже відверто. І так само, коли ми почали запитувати, мої колеги були від Всеукраїнської аграрної ради вчора на цьому заході, запитували Милованова, міністра економіки, йому прямо в лоб. А будуть іноземці через ці компанії купляти? Він каже, ну як же? Ну, компанія мають право засновувати будь-хто. Тобто це такий хід і це блеф. Це блеф. Тому що, ви дивіться, яка ситуація. В тому законопроекті, який поданий, сказано, що компанія, юридична компанія, може володіти не більше як 0,5% території України. Не більше 0,5%. А що таке 0,5% території України? Це 210 тисяч гектарів землі. Тобто, влада сьогодні каже, а хто собі її може дозволити купити такий об'єм? По ціні навіть 3, 4, 5 тисяч доларів. Розумієте, хто, в кого такі ресурси є? Це тільки іноземні компанії, або 2-3 українських компанії. Це компанія Вірьовського Кернел, Косюка, напевне, компанія. Ну, і ще там є наш Пріснопам'ятний Петро Олексійович має можливість собі це дозволити. Тобто це під них. 200 тисяч гектарів це робиться під них. І під риторику влади, яка каже сьогодні, та ми проти холдингів, ми проти олігархів, ми за дрібний, малий, середній клас, але ж закон поданий саме під величезні, великі компанії, які мають ці ресурси. І, до речі, в тому законопроекті, який сьогодні переданий Верховну Раду, ні слова не сказано про те, де той фермер візьме гроші. Ні слова не сказано про те, про кредитування, таке як в Європі, 2-3%. Там нема нічого. Там тільки механізм, яким чином оформити там нотаріальну, чи як, там реєстри, подивитися, як ту землю отого взяти і перевести з одних рук в других рук. Тому це, я вважаю, неправда, і мені дуже шкода, тому що президент України, коли він сказав, пам'ятаєте, було таке, він ще був тоді кандидатом президента, він сказав, стадіон так стадіон. Сказав Порошенко це, але теж запропонував стадіон. І на стадіоні він сказав, ми будемо радитися з українським народом. Так, давайте порадимося, вийдемо на референдум і порадимося. Але якщо вчора хто бачив, передача на плюсах 1+1, міністр юстиції каже, а для чого референдум, коли йому задали питання? А референдуму не треба. Президент сказав, ще коли його обирали, що земля піде на продаж. І люди обрали президента. Так що це? Референдум? А от, дивіться, міністр юстиції каже, навіщо референдум, а ми сьогодні поспілкувалися із Олексієм Присяжним, начальником відділу головного управління юстиції у Хмельницькій області, і він каже, що українці мають право проводити референдум, але такого інструменту у українців немає. Дивимось.
На сьогодні дійсно така ситуація, що відповідно до статті 72 Конституції України право на проведення всеукраїнського референдуму дійсно може бути за волевиявленням народу, за умови зібрання підписів 3 мільйонів громадян. При цьому не менше в 2/3 областей України по 100 тисяч підписів громадян в кожній області. Але при цьому так само Конституція передбачена, що порядок проведення та всеукраїнського місцевого референдуму встановлюється виключно законодавством. Наразі в 91-му році був закон про всеукраїнські та місцеві референдуми. У зв'язку з прийняттям закону про всеукраїнський референдум даний закон втратив чинність, а новий закон рішенням Конституційного суду у 2018 року визнано таким, що не відповідає Конституції. Тобто виходить, що на сьогоднішній день право в народу є проголосити всеукраїнський референдум, але сама процедура його проведення, легітимність проведення, скликання, потім підрахунку голосів, визначення його результатів і фактично впровадження в життя прийнятих на ньому рішень наразі законодавством не передбачено. Спеціальний закон на сьогоднішній день він відсутній, тому що попередній закон 91-го року він втратив чинність у зв'язку з прийняттям новим законом в 12-му році, а новий закон він визнаний неконституційним. Верховна Рада повинна прийняти спеціальний закон, який би врегулював порядок, процедуру проведення і узаконення рішень, прийнятих на всеукраїнському референдумі. Ось у такій ситуації, як ви плануєте все ж таки домагатися референдуму? Які бачите способи? Дивіться, елементарно. Сьогодні Верховна Рада, люди два рази вибрали Зеленського, раз президентом, а другий раз його вже обрали через Слугу народу Верховну Раду. Правильно? В них сьогодні 250 штиків. За референдум про землю додають голоси і інші фракції, які є в Верховній Раді, і мажоритарники, ті, які не війшли в Слугу народу. Тут мови немає. Сьогодні Верховна Рада приймає закони, як пиріжки пече. Отак раз і вже є. Яка проблема прийняти сьогодні закон про референдум і по ньому проводити референдуми в Україні? Тобто тут питань нема ніяких. І ми будемо стояти на тому, що народ України після дискусії, обговорення має саме на референдумі прийняти рішення, яким чином, кому і як продавати землю. Справа не в тому, що чи Всеукраїнська аграрна рада, чи Аграрний союз, чи Асоціація фермерів, я маю до виробничників, які працюють на землі, проти ринку землі. Абсолютно ні. Ну, скажімо так, обігу землі. Тому що ринок – це купив-продав, а обіг – це можна і в оренду здати, ну і суборенда, там є різні речі. Назріло, питання давно перезріло. І чому дійсно не дати дідусю, бабусі, які вже пропрацювали на тій землі, які отримали пай, чому їм не дати право його продати? Давно можна зробити. Але ж є землі державні. І це майже 40% землі, 12 мільйонів гектарів землі, які належать державі. І які використовуються вкрай неефективно. Так може там треба навести пуття, порядок навести з тими, хто її дерибанить, хто здає під 2%, під 3%, а фактично ще 10% ложить собі в кишеню ці, які барони від держави сидять там, в кого земля. І от, наприклад, як Міністерство, верніше, Академія наук сільськогосподарських, за що вона здає свої землі? Що вона робить сьогодні? Сьогодні вся збіжжя, вся насіння купується за границю, розумієте? А землі там немірено. Тобто замість того, щоб навести там порядок, держава каже, давайте ми розпродамо свою землю. В той час, коли сьогодні у власності держави є, ну скажімо так, 30% землі, в той самий час, як Сполучені Штати, у власності мають більше 40%. Ізраїль має там взагалі наближається до всієї землі у власності держави або кібуці. Тобто тут йде знову ж таки маніпуляція. Наведіть порядок, елементарний порядок. Ну, це, до речі, сьогодні влада чомусь так себе поводить по ФОПах. Вже не ринок землі, а спрощена система оподаткування. От кажуть, великі компанії оптимізацію роблять, через ФОПів заходять. Так розберіться з тими компаніями. У вас є штати, є поліція, хто там ще є, податкова є, є куча. Розберіться, що вони оптимізують. Заберіть в нього, що там положено, там ліцензію, та посадіть його в тюрму. І наведіть порядок. Ні, вони проходять, починають кошмарити бізнес всього маленького того підприємця, заставляючи їм буде мати касовий апарат тепер. На касовий апарат буде платити гроші за обслуговування якомусь дяді, якого покажуть там, який заплатить гроші. Ви розумієте? Тобто йде маніпуляція. Дуже шкода, що влада, люди, які йшли під гаслом нового, люди хочуть бачити нові обличчя. Так вибачайте, ми ж не вибрали для те, щоб просто лице було нове. Люди обирали за те, щоб дії були нові. Був, ну, елементарна, ну, як
порядність має. Повернемось до наших земель. Хотів би сказати, незважаючи на те, що немає інструменту для проведення референдуму, але якби такий був, то згідно з результатами опитування КМІС, Центру імені Разумкова і соціологічної групи «Рейтинг», якби у листопаді минулого року проводився такий референдум з продажу або купівлі земель сільськогосподарського призначення, то українці проголосували би так – 72% проти продажу, тільки 13% за. Як ви гадаєте, от пройшов рік, за цей час настрій українців змінився? Абсолютно ні. Він навпаки, люди стали ще більше проти продажу землі, тому що вони вважають, що їх просто-напросто обдурять в цій ситуації. Міщани, які землі не мають паїв, вони однозначно вже себе вважають і розуміють, що їх обдурили, бо обіцяних 2 гектара землі по Конституції вони так і не отримали, до сих пір ніхто не має. Тобто вони вже проти. Ну і в селі, вибачайте, люди не дурні. Яка бабця не була, вона думає теж не тільки про себе, а про внука, про свою дитину, тому що вона сьогодні це віддасть, а завтра прийде непонятно хто, і ця дитина буде батрачити на своїй землі, на батьківській землі. Тому ми робимо свої дослідження. Це Українська аграрна рада, Аграрний союз. А які результати дослідження? Аграрії, які в нас входять в нашу систему, вони ж працюють в селах, вони знають настрої своїх. І по наших оцінках, ну, ми не проводимо такий, що ми не замовляли через якусь службу. Ми бачимо, що проти продажу землі іноземцям однозначно відсотків 90 і більше, а проти продажу землі взагалі, в умовах, яких сьогодні неврегульованості, 70% людей є. Десь приблизно відсотків біля 10 селян, пайовиків не проти продати землю, тому що людям треба, ну, хтось на смерть збирає, хтось, ну, є різні ситуації. І, розумієте, дуже неприємно, коли ми дійсно балакаємо вже майже 20 років, продовжуємо мораторії, замість того, щоб дати механізм і тому керівнику господарства купити ту землю в тої людини, кому треба. І ми вишукуємо різні там емфітемзіси на 40 років, наскільки, бо ж ти даєш зразу людині велику суму грошей. Ось про це ми зараз поговоримо. А ось ви говорили, що проводите, ну, скажімо так, опитування так серед простих жителів. І сьогодні ми також поцікавились думкою звичайних селян щодо продажу землі. За браком часу покажемо тільки один коментар Ніни Корнієвни із Микулина. Її думка узагальнює все почути. Дивимось. Продати землю, це ті люди можуть, ну, можливо, купляти квартиру дітям, купляти машину, робити євроремонти, борони Боже, якоїсь хвороби чи ще якоїсь таких якихось надзвичайних ситуацій. Це тільки така обставина може заставити людину продати землю. В остальних випадках земля продаватись не повинна. Селянин без землі – це ніхто. Якщо вже він продав землю, для нього стається тільки-но фірка і кусочок дороги, по якій він може йти, а решти в нього нічого немає. От цікаво дізнатися, чи взагалі є такі способи, якщо людині конче потрібні гроші, в неї є така земля, як вона може її продати, щоб і свої інтереси захистити, ну і так сказати, зі сторони держави теж все було дивіться, добре. На жаль, держава, я ж говорю, не дала інструменту, як можна людям свої паї реалізувати, хоча б тим самим фермерам, які в селі працюють, і люди з задоволенням саме реалізують тим фермерам, тому що дійсно це свої люди, які працюють на землі. Оскільки немає такого механізму, а ми за те, щоб він був, приходиться викручуватися. Або платиш за орендну плату, там 3-5 років наперед даєш, що взагалі-то незаконно. Або оформляється договора так званого емфітемзису, де разова виплата орендної плати йде, можна, держава це допускає законодавство, і таким чином там на років 49, зараз 49 років, не більше, платиш. Але вже сума там серйозна, ці суми, які вже платяться по емфітемзису, вони сягають за гектар від тисячі десь до 2000 доларів США. Ну, говорить, влада знову ж говорить, що це скрита продажа, так ви зробіть, щоб вона була відкрита. Дайте право людям на селі, бабцям продавати землю, дайте право українському фермеру купити ту землю, допоможіть фермеру через банк,
щоб він міг в банку взяти кошти. Допоможіть фермеру, щоб відсоткова ставка була дійсно покривалася державою, бо під 20% не купиш. От і тоді все стає на свої місця. А от державну землю передайте в територіальні громади, хай вони їх через аукціони здають в оренду. Будуть фермери купляти право оренди раз там в 10 років, і ще й будуть кожен рік платити після покупки права оренду орендну плату громаді. І громада буде мати фінанси, і це буде життя. А те, що нам пропонують, віддати просто курку, яка несе яйця, і все. І громади лишаться без доходу, і люди, які віддавши раз, вони вже втрачають ну, своє право на землю. Тут є дуже великий аспект ще один. Чому от сьогодні ми виходимо, в основному були вийшли те фермери сьогодні на дороги. Ці люди за останніх 15-10 років створили бізнес. І коли сьогодні кажуть, має прийти інвестор. А це хто? Це не інвестори. Саме ці українські інвестори самі збудували сьогодні агропромисловий комплекс України. До речі, сьогодні, порівняно з 91-м роком, в два рази збільшилося видобуток, ну, урожайність і всього разу того, то його збіжжя, яке видає сьогодні аграрний комплекс України. В 5 разів збільшилася орендна плата з 2000 року по сьогоднішній рік. Тобто в нас є інвестор. І сьогодні тим людям сказати на їхню голову, затягнути незрозумілих китайців чи кого, і Зеленський, коли каже, що їх не буде, буде. Він добре розуміє, де зарита собака. Будуть вони. І сьогодні тих людей не захистити абсолютно. Що то за держава, яка не захищає сьогодні свого виробника? Сьогодні цей виробник, цей аграрій, цей фермер забезпечує 40% валюти, яка найшла в Україну. Кажуть сьогодні, чому сьогодні такий долар дешевий? Та він дешевий, зокрема, і в тому числі, що продається продукція аграрна, експортується, і гроші заходять сюди, і люди, і кожен відчуває на собі оце зменшення долара, тому що ми стримуємо інфляцію, розумієте? І сьогодні пустити тих людей, просто не дати їм ніяких преференцій. Чому Європа обставила нас з усіх сторін, коли ми хочемо туди продати своє збіжжя, в тому числі і аграрне? То, що вони надають, це мізер великий. Але разом з тим вимагають від нашої держави, МВФ вимагає від нашої держави, щоб відкрили ринок землі. Ви розумієте? Де тут Україна? Чому ми весь час повземо отак назад, хто з нами що хоче, то робить? Ви розумієте? Це так, як на тих мінських перемовинах. Росія диктує умови, що Україна має зробити для того, щоб Росія вступилася з нашої території. Загарбник прийшов, вступився. Ми хочемо скільки загарбників сьогодні пустити на нашу територію. Абсолютно, кажу, не виписано, яким чином хто має право купити ту землю. Аби гроші і купуй будь-хто. Отака наша держава. Тому ці діти Сороса, які сьогодні прийшли до влади, в кабінеті міністрів сидять, розумієте, вони абсолютно рафіновані. Вони, може, і кінчили, Гарвард, хто там де кінчив, але вони не бачили життя. Вони не розуміють, що таке село. В них за спиною золотий парашут. Йому начхати на ту державу, на ту бабцю. В них завдання забезпечити холдинги українські і компанії іноземні українською землею. В нас залишилось зовсім мало часу, але я хотів би все ж таки запитати вас, які очікування від сьогоднішньої акції? Чого чекаєте? Дивіться, наша сьогоднішня акція, вона була абсолютно мирна. Якщо ви замітили, минулому році ми кілька разів виходили на дорогу, перекривали дорогу чисто з економічних питань. Та були економічні питання, де попередня влада їздила по аграріях, як хотіла. Ми думали, що це буде не так. Ми сьогодні вийшли, ну, хочеться дати владі, яка змінила цю владу, все-таки ну, шанс попрацювати нормально, спокійно якісь обстановці. Ми зробили попереджувальну акцію, мирну, ми не перекривали дороги, ми не створювали ніякої дестабілізації. Сьогодні м'яч на стороні уряду, перш за все, ну і, напевно, що президента, тому що так воно виглядає в нас, що сьогодні центр прийняття рішень знаходиться в кабінеті президента, може він десь і далі знаходиться за його спиною, але кабінет президента на Банковій, оце де приймається рішення. Ми надіємося, що все-таки вони побачать ситуацію і зрозуміють, що треба трошки сказати «стоп». Дійсно підготовити, прийняти закон про референдум, зробити. Хай розкажуть, що класно буде від ринку землі, а ми розкажемо, що погано. І люди після цього виберуть, як воно має бути. Якщо з цього не відбудеться, ну, я вам скажу, ми не зупинимося. Надальше акції будуть тільки наростати. І, напевно, що вони будуть виходити вже і в акції громадянської непокори. І, напевно, що це будуть акції вже на площах обласних центрів. Верховна Рада ні в що під
адміністрацією президента, чи сьогодні це офіс президента. І я думаю, що тут ситуація, ну, вона може вийти з-під контролю, тому що питання чисто економічне, воно може перерости в питання політичне. Розумієте? Тому що якщо акції будуть продовжуватися, звичайно, будуть приходити політики, пропонувати свої послуги, а багато обіжених, яких обскакала «Слуга народу», і я вважаю, незаслужено, але обскакали, от, вони будуть приходити, і я не думаю, що нас, ми будемо весь час відмовлятися від їхніх послуг. То саме сьогодні в нас було небагато людей, які прийшли АТО, але були і пропонують, що давайте ми якось разом, бо є речей дуже багато, розумієте? До речі, на жаль, закінчився ефірний час. Вчора обласна рада прийняла звернення до президента, Хмельницька обласна, про те, щоб ринок землі в той спосіб, який планується, абсолютно не проводити. Ми будемо і далі слідкувати за цією ситуацією. Я дякую вам, дякую нашим глядачам та радіослухачам. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про акцію протесту проти продажу землі іноземцям, яка сьогодні відбулася у Хмельницькій області. Бажаю всім гарного вечора та до зустрічі у наступній темі дня. До побачення.